Була ушкоджена артерія, були ушкоджені нерви, сухожилки, які рухають, відповідають за функцію руки. За тиждень після операції Артем вже впевнено рухає пальцями травмованої руки. Каже, з дня на день чекає, що вже випишуть додому, в Деражнянський район. Лікарі теж дають позитивні прогнози. Ушкоджена будівельною машиною кінцівка гоїться швидко. І аж не віриться, що уся кисть ледь трималась на шкірі. Після роботи мив руки вже біля цієї машинки. Послизнувся і попав. Аби врятувати руку, лікарі працювали 4,5 години. Зшили усе – і судини, і сухожилля. Зробили так, аби в майбутньому кисть повноцінно працювала. Ушкоджені були нервові структури, судини, сухожилки, кістки. Для того, щоб відновити функцію кінцівки, необхідно було задіяти 4 лікарів-травматологів. Операція тривала 4,5 години. Вдалося відновити все, що було ушкоджено. Такої важкості травм вони не дуже часті, але вони досить декілька разів в рік точно бувають або там раз на 2 місяці. Заступник головного лікаря Хмельницької міської лікарні каже, за останні 3 роки кількість травм, особливо виробничих, зростає. Пояснює це все через безпечність людей. За останні 3 роки ріст виробничих травм суттєвий і зростає, підкреслюю, через важкі травми. Не дотримується, напевно, техніка безпеки, знижений контроль і люди страждають. Травмують, як правило, руки. І хоч нині на вулиці літня спека, а не зима та ожеледиця, пацієнтів не менше. До прикладу, рекордна кількість звернень цього літа – понад 90 осіб за добу. Є 3 лікарі, які займаються мікрохірургією кисті стопи. Вони працюють постійно, тому що саме ці частини людського тіла травмуються. У міській травматології запевняють, і матеріальна база, і потенціал є для того, аби впоратись із більшою кількістю пацієнтів. Проте, додають, здоров'я людини залежить не лише від лікарів.